4 грудня в стінах Донецького центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відбувся святковий захід до Міжнародного дня інвалідів. Готувались достатньо довго. Цей концерт – своєрідна кульмінація щоденної роботи фахівців центру. Проводимо індивідуальні програми для кожного клієнта. Кожен клієнт у нас є личністю, яка може отримати тут те, що йому необхідно. Все, что от нас зависит, мы делаем, как вы видите, в тех пределах, которые нам предоставляют. Ну и если кто-то вдруг есть из людей, которые сочувствуют таким молодым людям, они тоже могут присоединиться и тоже помочь им так же, как и мы. Фатіма Кліменко – мати 32-річного Валентина, що відвідує центр з самого відкриття. Мати розповідає, раніше хлопець був доволі замкнутий, позначалася перша група інвалідності. Одначе тепер Валентин зміг соціалізуватись і відкрив собі різноманітні таланти. У святковому концерті хоча й не бере участь, втім антураж та декорації – його рук справи. Останнім часом хлопець зацікавився вишиванням ікон. Ми вишили Матрону Московську, ми вишили Святого Валентина, і він дарить педагогам, дарить своїм друзям, ну, радують мене. Сам святковий концерт наповнений піснями, театральними замальовками і танцями. Кожен виступаючий вклав у свій номер максимум натхнення. Пусть тебе присниться пальма де Майорка, в Каннах или в Ніце ласковий прибор. За нормами центр повинен відвідувати близько 20 клієнтів. Втім, заклад відвідують понад 30 людей. Серед них чимало переселенців. Керівництво закладу зазначає, незважаючи на труднощі, і в таких умовах фахівцям вдається продуктивно працювати. Тепер ми стараємося проводити такі праздники, як можна чаще. Ну, все, що від нас залежить, ми робимо.